Малина – одна з найбільш цінних ягідних культур. Вона наділена низкою корисних властивостей – смачна, солодка та ароматна ягода. З лікувальною метою малину використовують при застуді як жарознижуючий засіб. У листі малини містяться вітаміни А, Е, комплекс вітамінів В, вітамін С, магній і залізо. Малина містить фолієву кислоту, тому особливо корисна для жінок під час вагітності. Ми в гостях у Валентини Михайлівни Скороход, і вона розкаже нам про посадку та догляд за кущами малини. Першу чергу, що потрібно робити, це підкормити малину селітрою. Чому селітрою? Малину дуже люблять личинки хруща, ось ці білі, великі. І тому потрібно обов'язково или посыпать немножко возле каждого кустика селитры и потом водой полить, или развести спичечный коробок на ведро воды и полить всю малинку. Это для того, чтобы ее не ел жук. Ну, это подкормка тоже. И также перегной или коровяк, или куриный помет. Малину любят всякие вредители, поэтому ее нужно несколько раз за лето брызгать бордоской смесью. Это 1%. Можно сильнее даже раствор сделать. И 3% до распускания почек. А потом уже 1% бордоская жидкость уже. Ну, не через 10 так. Вот так надо обрабатывать. Крім бордоської рідини, чим ще можна обробляти малину від шкідників? Можна її обрабатывать любим фунгіцидом. Но я считаю, что можно без этого обойтись. Коли потрібно обрізати малину? Малину потрібно обрізати перед уже осінню. От вона плодоносила, вирізали всі кусти, які плодоносили, вирізали побіги лишні. Обрізається на 20-15 сантиметрів. Для того, щоб вона і красива, коли вона одинаково підрізана вся. От і для образування кустів потім добре. Скажіть, чи укриваєте ви малину на зиму? На зиму малину я не укриваю. Ну, немножко опилками, если вот опилки есть, я немножко так подсыпаю. Потому что для малины даже в рядах можно вот весною, можно, если опилки перегнившие, можно подкладывать под малину. Это очень хорошо. Ваша малина має крупні плоди, крупні ягоди. Розкажіть ваш особистий секрет. Можна її обов'язково подкармливать, поливать. Ранней весной селитра обязательно. А потом куриный помет или коровяк. Обязательно добавляю пепел. Я развожу это все и поливаю каждый куст. Поливать нужно тоже часто. Не то, что раз полили весной и все. Надо поливать в течение так, месяц хотя бы 3 раза. Тогда будет малина очень хорошая. Сподіваюсь, наші глядачі скористаються порадами Валентини Михайлівни та зможуть на своїх ділянках виростити таку саму соковиту та смачну малину.